Друзі, всім доброго дня. Це програма Київголос. Сьогодні тільки я на жаль, ваш ведучий це Діма Біловро. Олега Борисова сьогодні нема. А утім, комунікаційна інформаційна та ґрунтовна програма Київголос продовжує виходити і на Києва і на телеканалі Київ. До речі, і сьогодні ввечері ви можете подивитися програму також на нашому Ютубі. Ви можете там ставити пальчики і вподобайки, все, що вам заводно. Також ви, звісно, можете долучатися до нашого ефіру вайбером нуль 98. також телефонувати у прямий ефір 044 33 30 98. Почуємо ваш голос. Побачимо ваші запитання. Все, що вас цікавить, ми всі запитання поставимо нашому сьогоднішньому гостю депутату Київради від фракції Удар Дмитру Білоцерковцю, який сьогодні у нашій студії і розкаже нам про все, все що у нас відбувається у місті, і про все на що нам чекати, пане Дмитре. Вітаю вас. Доброго вам дня! Вітаю вас, всіх слухачів. Дякуємо, що долучилися. Ну давайте розпочнемо з нашої найгарячої. Герячішої перепрошую темою з коронавірусу. Отже, що у нас відбувається у місті сьогодні, от все ж таки, сьогодні на вихідних кількість захворілих істотно зменшилася більш ніж половину, ніж зазвичай. Як ви ставитесь до цих цифр? Як вам такі показники? Ну давайте так на вихідних у нас завжди ситуація трошки краще. Це пов'язано з тим, що масове тестування менше, але я завжди дивлюсь на цифри по завантаженості лікарень. Дійсно трошки покращила ситуація по загальній завантаженості. Завантаженості зараз 66,4%. Десятих відсотків ліжкомісць зайнята в київських лікарнях, Тобто це на 10% краще ніж було на тому тижні, і в принципі тут ми бачимо з вами ефективних карантинних обмежень, тому що на сьогоднішній день ситуація у нас трошки трошки починає покращуватись в цьому, але у нас ще дуже велика кількість завантаження ліжкомісць з точки зору киснем. Рівно 80%. Угу. ситуація теж трошки покращилась, але все одно завантаженість дуже велика, і динаміка може ще погіршуватись. Тому ми маємо розуміти, що всі ці карантинні обмеження вони несуть ефективні дії. Ми бачимо, що трошки ситуація покращується, але розслаблятись не можна, і тому ми всі маємо бути впевнені в тому, що всі наші близькі в небезпеці. Скажіть, все ж таки, от зрозуміло, що так карантин допомагає. Утім, все ж таки, як воно відбувалося принаймні рік тому, коли у нас був тотальний локдаун. У нас рік тому все було закрито, все було заборонено. Транспорт не ходив. Це дало якусь таку перерву, якусь паузу. Потім все відновилося. І ну от насправді, як ми дивимось, то це постійно хвилі. Вони відбуваються. Ну не скажу, що дуже залежить від того, наскільки люди контактують одне з одним. Просто от є хвиля, вона з'явилася. Була хвиля після нового року, потім вона спала. У нас був такий міні-локдаун. Зараз знову ж таки хвиля в нас і по країні, взагалі у світі. І от чи то здається, що вона зараз пішла на невеличкий спад, чи мені так здається. Ну на, ну, чи там, є зв'язок? Тобто на спад на спад би нічого не пішло, якщо б не було карантинних обмежень. Тобто на сьогоднішній день ну чітко проглядається ситуація. Що коли є додатково карантинне обмеження, ситуація одразу покращується. Хочу нагадати, що у нас там кілька тижнів тому там завантаженість по ліжкам з кисням була майже 100%. Скажіть, чи є плани розкрити якісь мобільні госпіталі, як це роблять, ну, наприклад, на західній Україні? Така дискусія йде. Якщо в цьому буде потреба, такі проекти будуть реалізовуватись на сьогоднішній день. Ситуація стабільна, так стабільна, погано, але ми розуміємо, що всі ці обмеження вони дозволять нам покращити. Ситуацію в лікарнях, тому що ми з вами всі маємо розуміти. Ну, от, наприклад, на жаль, тут є така сумна новина, що в п'ятницю за, ну, загинув фактично керівник Подільського району, пан Віктор Смірнов. Насамперед, після проблем з коронавірусом, після того, як він одужав. Тому ну, це приклад того, що ніхто не захищений, що всі можуть бути, на жаль, на місці пана Віктора. І, до речі, дійсно. Дуже важка ситуація. Ми розуміємо, що це один з головних районів, і дуже класна людина була. І от вам приклад того, як на жаль відбувається, коли ситуація погіршується. Наскільки взагалі ситуація зараз є контрольованою? І наскільки вона на межі контрольованості? Ну і, наприклад, якщо брати якісь от релігійні громади, я читаю на сайті, що от закликали закликали мені до релігійних громад з проханням призупинити проведення масових богослужінь та забезпечити відеотрансляції. чи є якісь якась інформація. Це з цього приводу, чи є якісь непорозуміння на сьогоднішній день. Відповідний листи, міський голова передав релігійним громадам. В них зорієнтували їх віднайти можливість призупинити проведення масових богослужінь та забезпечити трансляцію з культових споруд на телеканалах. Ми дуже надіємося на те, що релігійні громади підуть на зустріч і міській владі, і допоможуть вирішити цю проблему. А є якісь релігійні громади, які не йдуть на контакт з міською владою на сьогоднішній день. Поки що таких випадків немає. Ну от як минулого року це було, наприклад, з лаврою, коли лавро відмовлялися закрити. Чи зараз є щось подібне? Ї... Чи їм так само передало відповідний лист? І так само заперечень на даний час офіційних немає. Скажіть наскільки взагалі зараз ситуація з вакцинацією? От в нас прибули, прибула нова вакцина вже набагато більш ефективна, як повідомив прем'єр-міністр. Що зараз з нею, як вона розповсюджується по київських лікарнях? Ну і взагалі про темпи вакцинації дуже хотілося б дізнатися. Ну насамперед є чітко визначені по кожної партії вакцини, хто має вакцинуватись на, на сьогоднішній день, ну в першу чергу, це працівники. Будинки будинків людей похилого віку, і так само люди похилого віку, які знаходяться в цих будинках. Це перша пріоритет. по всьому іншому. Ну будемо говорити тоді, коли буде достатньо кількості вакцини. Нас достатня кількість це скільки, скільки її треба, щоб ну, було... давайте подивимось на західний досвід, так, наприклад, сполучених штатів. Там велика кількість людей вже провоксовані хоча б першою першу вакциною, так, так. другою дозою вже теж багато, там, якщо не помиляюсь, за 30% в сполучених Штатах, а перша – перше, ще більше. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо, що в принципі єдина можливість перемогти цю хворобу це масове вакцинування, і насамперед це завдасть. Скажем так, в того удару для того, щоб перемогти це, завдасть удару, де. Да. Так а, якщо завда завдати удару від фракції удар, так Дмитро Білоцерковець, я нагадаю, от і завдамо ми зараз удар по нашій, я сподіваюся, нашій коронавірусній взагалі ситуації. А якщо брати ситуацію з вакцинацією у Києві, наскільки, взагалі, от принаймні раніше була проблема із медиками, які відмовлялися вакцинуватися, причому масово відмовлялися вакцинуватися, і це ускладнювало проблему з довірою населення до вакцини. Що є зараз? Чи ну, відома вам нагальна ситуація? Ну, ви знаєте, я загалом бачу дійсно дуже схожу ситуацію майже у всіх країнах. Що спочатку трошки важче, потім, коли інформаційна кампанія йде, набагато легше, дійсно, я бачу, що центральна влада могла б набагато раніше розпочинати, скажімо так, інформаційну кампанію. Про користь вакцинування і про необхідність вакцинування на сьогоднішній день. Фактично і місцева влада, і центральна влада наздоганяють цю ситуацію насамперед через те, що ну потрібно було ще коли вакцини не було, вже займатися інформаційною кампанією. Зараз набагато більше людей готові вакцинуватися. А якщо подивитися на ті саме сполучені штати, там вже масове вакцинування йде до того, що в принципі там всі, всі можуть прийти просто вакцинуватись, і кількість людей цих Дорівнює майже там 90% Наскільки я знаю, у Києві на літо принаймні заплановані такі мобільні вакцинаторні центри. Наскільки я розумію, от те, що я читав минулого тижня, що вони заплановані і мають бути встановлені десь у більш відкритих громадських місцях, і мають бути там по 10 тисяч, принаймні обіцяють дуже швидкий процес вакцинації. От як власне в Сполучених Штатах, як ви сказали. Ви ж знаєте, що ну тут на дуже велика кількість необхідних речей потрібно робити. Чому тому що на сьогоднішній день ситуація така, що, по-перше, нам потрібно забезпечити логістику? Ви ж маєте розуміти, що зберігання такої вакцини це теж дуже важка. Робота і організація логістики по розбсюженню вакцини для того, щоб вакцинувати людей, теж дуже важко. Але в принципі, столиця України готова показати приклад всім іншим, як потрібно це робити. А як саме Можете уточнити? Ну тут просто зараз ми з вами будемо в технічні деталі, якісь йти. То тобто есть від логістики йде від того, що мають бути забезпечені необхідні температурні режими на місцях зберігання вакцини, так само при перевезенні вакцини, і так само має бути навчений персонал. Угу. Які займаються вакцинуванням населення. Ну а ці мобільні центри вони справді плануються, чи це більше так це обговорюється коли буде доступна масова вакцина. Тобто, угу. в принципі, для всіх, хто таке буде робитись. А, наш слухач Олександр пише: Скажіть, яка точно сума виділена Київрадою на вакцини, і коли буде вакцина для Києва, яку обіцяв Віталій Кличко? Да, ну, давайте, по перше, перейдемо на те, що скільки грошей виділено в міському бюджеті зараз у нас має йти коригування міського бюджету. Там на вакцинування виділено 140 млн мільйонів гривень на закупку вакцини. Коли буде на друге питання вакцина, як тільки буде можливість розказувати про ті перемовини, які йдуть, одразу будемо розказувати, ви будете чути це все від київського міського голови. Угу. На сьогоднішній день дуже обмежену частину. Речей ми можемо казати про проведення цих переговорів. Що стосується ще раз <ривіт> <ривіт> а взагалі вони можливі зараз. Ну тому що наскільки я розумію, зараз йдуть перемовини тільки між державами, ну тобто, в приватні руки, чи от в руки місцевої влади. розумієте так в рамках ініціативи Ковакс угу. ви ви прави. але так само є і інші ініціативи, де в принципі перемовини можуть йти, тобто приватні, <ривіт> можете уточнити приваті. які ні, не може. Дуже ж цікаво, і людям дуже цікаво, і нам дуже цікаво всім, як тільки буде можливість, міський голова буде інформувати населення. Ну що ж, давайте про бюджет. Все ж таки, коригування бюджету на завтра заплановане засідання. Наскільки я розумію, є чи є якась інформація у вас, якою ви можете вже поділитися? І на завтра? На 22 квітня 22, перепрошую, так, я думаю, так. вівторок. Я чомусь помилився. На, так на четверг, так. У нас зараз вирішується, чи буде це офлайн сесія чи онлайн сесія. Скоріше за все, ми будемо старатися, щоб це була все таки офлайн сесія, саме через те, що. В коригуванні бюджету є велика кількість медичних ініціатив, дуже потрібних для вирішення проблем з ковідом, uh -huh. тому дійсно для цього можливо нам прийдеться збирати офлайн сесію. Ну зараз це питання вирішується на рівні секретаря міської ради, міського голови, а так само керівників фракції. А що стосується коригування бюджету, то ну, по-перше, там є ще раз на закупку вакцин 140 млн мільйонів гривень. Так само є на капітальні ремонти ремонти сфери. Медичної галузі так само 200 мільйонів гривень. Ще дуже важливі дві ініціативи: це 700 мільйонів гривень метрополітену та 500 мільйонів кіпосранцу. Фактично, це регулювання тарифів. Угу. На сьогоднішньому, тобто день. тарифи мають збільшуватися. Ні, ні, Навпаки. регулювання тарифів, то це компенсація відносно того, що не йде збільшення тарифів. Тобто, щоб не збільшували так. тарифи, так щоб не збільшувати тарифи, потрібно. Але а чому не збільшити тарифи, якщо це вже необхідно, є Подивання, нагальною так. проблемою? Ми ж розуміємо, що саме на сьогоднішній день, ну це дуже важка. дуже важко зробити, тому що ми бачимо, що в населенні є великі фінансові проблеми через обмеження, через неможливість швидко переформовувати свою працю переформувати бізнесу надання послуг або інших сфер галузі бізнесу uh -huh. міського. І ми розуміємо, що поки що, наскільки місто буде в змозі, ми будемо стримувати підвищення тарифів. Uh -huh. Ну так само ми розуміємо, що ця проблема є. Ну я просто як приклад надам до того, як почались у нас карантинні обмеження в тому році, в день в метрополітен проїджали 1,7 мільйона uh -huh. чоловік. Дохідна частина за цих 11 мільйонів чоловік була 11 мільйонів гривень. А потім І з... метрополітен все одно додатків. З... Ще раз, це того року. Минулого року, того так, року так, до так. карантинних обмежень. До березня 2020 року. Не зараз, так. Так. З березня 2020 року фактично у нас лише 1 мільйон чоловік та 6,5 мільйонів гривень суточний дохід так. на добу. Угу. На сьогоднішній день після введення додаткових карантинних обмежень стосовно неможливості користування громадським транспортом масовим, а тільки критична інфраструктура можемо користуватися. 150 тисяч пасажирів на день є в метрополітені, а Дохідна частина 1 мільйон гривень. Тому mm що -hmm. розуміємо, що видатки не зменшуються. Видатки залишаються такі, як і були, коли у нас 1,7 і мільйона. Людей кожного дня користувалися метрополітеном. а дохідна частина впала дуже швидко. Чи логічно зараз залишати метрополітен працюючим, якщо він наносить такий таку шкоду бюджету Києва? Ми ж на сьогоднішній день вивчаємо можливість різних тактик. і Ми бачимо, як в західних країнах використовують громадський транспорт, і ми розуміємо, що повністю його обмежити і зупинити ну дуже за на сьогоднішній день дуже важко. Навіть ці 150 тисяч людей, які їм користуються сьогодні, так це лише там 10% від того, що у нас завжди йде. Але все одно ми розуміємо, що нам ну не потрібно цю день зупиняти громадський транспорт. Він має працювати. На жаль, так це дуже великі збитки, видатки додаткові для місцевих місцевого бюджету. Угу. Але ми розуміємо, що це потрібно. Для знову, знову знову ж таке, от питання, яке я поставив до нашого з вами ефіру ще в, в ефірі Київ -монінг Шоу, Питання було моє постійне питання таке: де брати гроші, коли кількість податків зменшується. Бізнес в нас призупинений вже рік. Він так. Кульга, кульгаво йде, і і не дуже він якось не дуже жваво він себе почуває. Утім, тобто кількість грошей, якими наповнюється бюджет, зменшується. Утім, постійно нам треба і дотації в медичну сферу, і постійно треба дотації, от знову ж таки, навіть у транспорт, що іде, і звідки беруться ці гроші. Ну давайте так. Ми дійсно бачимо, що будуть і можуть бути проблеми з дохідною частиною бюджету. А через те, що у нас буде зменшуватись надходження від ПДФО від основного податку, на сьогоднішній день ми чекаємо для того, щоб зрозуміти у нас по першому кварталу, насамперед, яким чином буде прогноз відбуватись на того, що ми там що фактично є на сьогоднішній день. Так, проблеми такі можуть бути, але так само ми розуміємо, яким чином з точки зору міських пріоритетів маємо діяти з точки зору необхідних видатків. Тобто є пріоритизація видатків. Це насамперед соціальна сфера зарплати. Mm -hmm. Ну, наприклад, в тому ж самому коригуванні у нас ще є 444 мільйони зарплатня працівникам освітньої галузі. Це фактично виравнювання, яке там необхідно було зробити. Так само як у нас є ще 198 мільйонів гривень. Це пільговий проїзд, компенсація по пільговому проїзду. Так само, ми не забуваємо, що потрібно оновлювати місце. Наприклад, на освітлення міста буде 300 мільйонів гривень надано а 200 мільйонів на капітальні ремонти. А ще раз охорони здоров'я сектору я сказав: 200 мільйонів на парки сквери і 200 мільйонів на заміну та ремонти ліфтів. Угу. А зараз, якщо брати нашу нагальну ситуацію, чи можете ви сказати, що скоріш за все, як заплановано, з карантину ми будемо виходити як ну 30-го числа, як було сказано, чи все ж таки є плани його подовжити, принаймні в кулуарах. Угу. Все це залежить від динаміки. Давайте так подивимось зараз на цей робочий тиждень, яка буде динаміка, який у нас буде відсоток по зайнятим ліжкамисям із киснями без кисня в лікарнях, і тоді ми зможемо яким яким чином прогнозувати. Наскільки взагалі, якщо б от брати вашу прогнозовану таку оцінку, наскільки взагалі треба буде ще запроваджувати локдауни, якщо буде, буде посилюватися коронавірусна хвороба, якщо треба буде ну от посилюватися ситуація із захворюванням, погіршуватися, точніше? Наскільки, взагалі, на вашу думку треба буде запроваджувати ще локдауни, якщо ви знаєте, що думає бізнес з цього приводу, давайте так, ми ж всі не хочемо якихось додаткових обмежень, і всі хочемо, щоб все це завершилось, завершилось дуже швидко, але на сьогоднішній день це проблема не лише столична Київська, це не проблема не лише України, це проблема всього світу. Uh -huh. І входячи з цього, ми так само вивчаємо досвід, який є у них для того, щоб оптимізувати адаптувати наші дії, і це наносило найменшу шкоду для всіх громадян і для бізнесу. Так, ми розуміємо, що ну, ніхто не буде задоволений, коли є обмеження, але так само ми розуміємо, що а, ми не хочемо. Щоб люди фактично в коридорах знаходились, ми не змогли їм надавати необхідну медичну допомогу на сьогоднішній день. Це проблема дуже актуальна і тому ми. На жаль, вимушені робити такі обмеження. Але коли буде можливість, все це завершити, ми одразу все це завершимо. Питання заторів Київ Рада якось буде розглядати чи вирішувати. Знову пише слухач Олександр. Тут питання таке, що ми насправді те, що ми бачимо з початку карантину, заторів у Києві стало неймовірно багато. Ну тобто, всі пересіли на таксі людей вже не відпускав Київ Місто мільйони машин так, це правда, і ну, взагалі, тут це ускладнювалося просто у цей момент. Ну тобто, фактично. Циркуляція людей залишилася на тому самому рівні, чи ну можливо на меншому, утім, все одно не відпустили всіх як хотіли минулого року, чи як відпускали минулого року, коли всім здавалося, ну давайте зараз ми почекаємо кілька місяців, і потім ми повернемося до норми. А от просто зараз, як це все вирішити, коли і зараз ну от просто я дивлюся на мапу Києва кожного ранку, і ситуація, от не покращується взагалі. То на 10 годину вже все нормально. Вже ну там у Києві можна пересувати. Уватися тільки центр трохи завантажений зараз нічого не змінено от протягом вже трьох годин, що я це спостерігаю, і мости так само завантажені безкінечні автотрощі. Що робити зараз? От людям просто які не встигають і вже за дві години навіть не можуть дістатися до робочого місця. Давайте так. Ну ми розуміємо, що <кхід> дійсно через обмеження громадським транспортом є збільшення навантаження. На особистий транспорт, але так само ми розуміємо, що загалом в Києві ситуація з корками є актуальною. Для того щоб її вирішувати, потрібно покращувати транспортну інфраструктуру, потрібно вводити додаткові громадські маршрути по транспорту. маю в Азії не лише там мітрополітени, але так само автобусні маршрути, тролейбусні маршрути, трамвайні маршрути. Київ буде розвивати цю галузь, Наприклад, у нас так само в коригуванні є проектування там деяких додаткових маршрутів трамвайних. В майбутньому ми впевнені в тому, що цю ситуацію можна вирішити лише покращенням громадського транспорту і пріоритизацію громадського транспорту над особистим транспортом. Угу. Для, для цього громадський транспорт має бути більш престижним. Тому ми займаємось тим, що вкладемо додаткові гроші в оновлення транспортного складу. Наприклад, лише тому... попри те, що громадський транспорт залишається дотаційним. Так, так лише в тому році ми закупили 200 нових автобусів. А якщо казати там скільки там сотні трамваїв, сотні тролейбусів було закуплено ще до цього, то дійсно ситуація набагато покращується. Але так само ми розуміємо, що нам потрібно робити нові розв'язки, покращувати дороги, будувати нові дороги настільки, наскільки це можливо, нові мости. Але для цього потрібні гроші. Для того, щоб ці гроші отримати, нам ще до карантинних обмежень ну очевидно, що нам потрібно були ці гроші. Нам потрібно просто ж дешеві та довгі гроші. Тобто нам потрібно залучати фінансування зовнішнє. Для цього необхідно отримати додаткові гарантії від держави так само, і або держава може піти іншим шляхом і зупинити те свавілля, яке є на сьогоднішній день в податковому секторі. Ма на увазі те, що в місті Києва забирають 60% ПДФО, у інших міст забирають 40% ПДФО. це майже там від 7 до 10 мільярдів гривень. Якщо кожного року місто Київ буду мати додаткові ці гроші, які у них забирають, скажімо так, несправедливо забирають через те, що місто столиця сплачує набагато більше ніж інші міста. В державний бюджет ПДФО то ситуацію в принципі там, буквально за кілька років можна дуже швидко покращити, і в нас зараз завжди йдуть такі дебати з центральною владою. Це розпочалося ще з 2015 року, коли ми вимагали вирівняти цю ситуацію або вести факторну в столиці, тому що фактично раніше, виходячи з функції столиці, було завжди фінансування на функцію столиці. На сьогоднішній день цього немає. Але Київ має додаткове через знаходження центральної влади в місті, має додаткове навантаження як на соціальну галузь, на транспортну галузь, ну в принципі на всі галузі, які є в місті Києві. Тому ми дійсно будемо далі боротися з цим свавіллям. Ми називаємо це сам насамперед Свавіллям, тому що у киян забирають їх гроші і несправедливо забирають. Це насамперед ті 7-10 мільярдів гривень, які дозволять нам покращити ситуацію в цьому напрямку. Теж пані Тамара, наша слухачка, ставить запитання: скажіть, будь ласка, коли буде будівництво нової окружної? Ну це власно до питання доріг. Ну, питання нової окружної, знаєте, це ж питання не лише столиці, це питання і області, і це питання держави. Ми ж бачили, що по великій новій окружній нас навіть президент говорив про це питання, але там на сьогоднішній день зараз на етапі проектування все це йде і дійсно потрошки там щось починають робити, але там потрібний не один мільярд гривень, не десять мільярдів гривень для того, щоб вирішити цей проект. Це дуже великий амбітний проект і. Він дуже потрібен в столиці для того, щоб максимально ефективно використовувати ті маршрути, які є на сьогоднішній день по руху е транспорту. Наприклад, у нас, якщо ви не знали, то якщо е Вантажівки йдуть, наприклад, там зі сходу на захід або з західу на схід, то вони майже всі проїжджають через столицю. Угу. Ми вважаємо, що в принципі це неправильно, тому що цю, цю, і це проблему... розносить дороги. Фактично, да, і цю проблему можна вирішити, але коли буде збудована нова велика кожна, угу. ну і це я так думаю, що не найближчий рік, точно ну це в дуже великі амбітні проекти, йому потрібно дуже велике фінансування. Е, я думаю, що вже наостанок питання, яке ми з вами обговорювали десь місяць тому, коли ви. Були у нашій студії про подільсько воскресенський міст. Ну і взагалі про ситуацію з тим, як там продовжується, оце от зіткнення, так би мовити, між міською владою та державною владою щодо бюджетних грошей, і взагалі щодо, щодо того, хто за що відповідатиме у столиці, і хто що контролюватиме, і особливо от такі будівництва, як подільсько воскресенський міст. Що зараз чи є якісь зрушення? Ну, знаєте, по мосту кірпи, щось я нічого не бачу. Дуже активного, хоча нам всім казало, що в цьому році а, будинництво Дарнінського мосту буде завершено і він буде введений в експлуатацію. Ми дуже цього чекаємо. Нам дійсно це потрібно. Нам потрібно потім взяти буду на баланс для обслуговування на сьогоднішній день. Фактично, за обслуговування Дарнінського мосту держава відповідальна. І ми надіємося, все-таки вони будуть виконувати свої обітки, які дають, що в цьому році він буде введено в експлуатацію. Тобто за місяць, ми з вами не спілкувалися, за місяць нічого фактично не змінилося, чи ну, які зрушення є? Ну я не бачу. йде йде стадія проектування, коригування проекту. Але коли буде завершення, незрозуміло, потім необхідно ж всі, всі процедури е, законні, скажімо так, проводити і стосовно е, проведення тендерів і так далі. Тобто ми впевнені в тому, що це потрібно робити. Якщо держава це зробить, ми будемо аплодувати разом стояти, казати, що вони молодці. Якщо держава все ж таки скаже, от поставить галочку і скаже все, все норм, давайте доробляємо. От вам гроші, доробляйте. Скільки ні, ака стоп, стоп, стоп. На балансі не у нас. То зараз ми не кажемо про те, що це може бути якась там субвенція, дотація або ще щось. Ні, на сьогоднішній день держава має вирішити це питання, тому що Дарніцький міст він знаходиться на балансі української залізниці. Угу. Ні, я маю на увазі okay. окей, все всі домовились, всі всі погодились, і все ж таки за скільки можна його добудувати, якщо всі гроші будуть вже вкладені. Я, я не хочу бути такі, знаєте, на слова, як пан Кубраков, який сказав, що в цьому році вони добудують. От хай добудують, а потім тоді будемо говорити. І що ж я вам дуже вдячний за наш ефір? Дуже вдячний за те, що от висвітлили якісь моменти, про які ми мали дізнатися, як кияни, навіть як я не киянин, Дмитро Білоцерковець, депутат Київради від фракції Удар був у нашій студії. В програмі Київ голос говорили ми і про ситуацію з коронавірусом, яка, звичайно, є проблемою номер один, і про те, що, як, що і як відбуватиметься із бюджетом міста. От я сподіваюся, ви отримали відповіді на ті питання, які у вас були. Я сподіваюся, пане Дмитре, ви задоволені нашим ефіром, і будемо чекати вас вже найближчим часом знову у нашій студії, щоб тримати руку на пульсі.